Вітаю на каналі Історії без купюр, і починаємо ми з того, що згадаємо 500-ті роки, а точніше проміжок часу з 551 по 580, коли вперше згадується чумна пандемія, яку називали Юстиніановою чумою. Це була перша в історії всесвітня епідемія, яка припала на часи правління візантійського імператора Юстиніана І, який сам загинув від цієї хвороби. Чума тоді поширилась практично на весь цивілізований світ того часу. Тоді жертвами стали приблизно 100 мільйонів чоловік. Лікарів, які мали справу безпосередньо з цією хворобою, називали чумними лікарями. Вони намагалися допомагати хворим, але найчастіше заражалися та вмирали. І зараз чумні лікарі, зокрема їхній образ, знову переживає пік популярності приблизно через 300 років після справжнього розквіту. Маска чумного лікаря знайома майже у всьому світі, але мало хто знає її предісторію. Найбільша пандемія Великий мор, вона ж Чорна смерть, почалась зі Сходу, звідки була завезена до Європи генуезькими моряками у 1347 році. Середньовічні кораблі виявилися найефективнішим засобом поширення чуми. Трюми кишили пацюками, що залишали бліг на всіх палубах. Саме вони являються розносчиками чуми, а точніше чумної палички Yersinia pestis. В результаті жодна держава Західної Європи не уникнула повального мору, навіть Гренландія. Масштаб пандемії Чорної смерті, коли від хвороби померло близько 20% населення Європи, шокував європейців. Водночас у поширенні епідемії не було чогось дивного, якщо поглянути на стандарти життя середньовічних міст та сіл. Хвороба завдавала більшого удару мешканцям міст через скупчення людей та антисанітарію на вулицях. Міста були засмічені нечистотами, серед яких бігали щури. Священики та монахи були однією з груп, які найбільше постраждали, тому що вони були на похованнях та допомагали хворим. В уявленні середньовічної людини хвороба була Божою карою, а якщо помирають слуги Божі, то людство дуже розгнівало Бога. Від чуми не був застрахований ніхто, ні простий городянин, ні король. Аби впоратись з чумою, міста розшукували лікарів і переманювали їх один в одного, сплачуючи послуги на півроку чи рік. Хоча епідемії чуми були відомі і до середньовіччя, спеціалізованих лікарів для боротьби з ними тривалий час не існувало. З огляду на людські втрати і економічні збитки від епідемії чуми лікарі стали високо цінуватися. Нерідко дозволяли лікувати і псевдолікарям, які просто заспокоювали наляканих людей. Перший відомий прецедент найму лікарів конкретно для лікування чуми створив папа Римський VI під час епідемії Чорної смерті. Він в 1348 році запросив кількох лікарів спеціально для лікування уражених бубонною чумою жителів Авіньйона. Лікарі на новій посаді чумного лікаря на той момент мали обов'язки лікувати хворих та шукати ліки від недуги. Через умови праці і небезпеку чумними лікарями часто ставали початківці, яким потрібен був досвід та ім'я. Зазвичай вони були державними підрядниками або наймалися окремими знатними родинами за домовлену платню. Деякі лікарі вдавалися до кровопускань за допомогою п'явок або клали на тіло хворого жаб. Їхнє головне заняття полягало у вирізанні чи припіканні бубонів. Тож їхні послуги почали щедро оплачуватися і їм надавали привілеї, такі як дозвіл розтинати і досліджувати трупи померлих. Заробітна платня чумного лікаря могла варіювати від декількох золотих флорінів на місяць до оплати житла, харчування та всіх витрат. Але такі контракти передбачали, що лікарю доведеться лікувати навіть найбідніших пацієнтів. Також лікарі не могли відмовитись заходити в будинок або район, охоплений чумою. В епоху Ренесансу медична практика чумних лікарів збагатилася усуненням трупів померлих від живих здорових осіб, забезпечення хворих якісною їжею, водою та чистим повітрям. Іноді вони також виступали в ролі свідків, поки їхні пацієнти складали заповіти. Однак були і професіонали, які не погіршували муки пацієнтів, а організовували більш або менш ефективні заходи, що перешкоджають поширенню захворювання. Так, Мішель Нострадамус, який був не тільки знаменитим провісником, але й одним з чумних лікарів свого часу, в трактаті про приготування варення рекомендував відокремлювати хворих людей від здорових і тримати їх у різних кінцях міста. Крім лікарів, на вулицях і в будинках заражених орудували мортуси. Їх набирали з засуджених злочинців або з тих, хто перехворів чумою і зумів вижити. Це спеціальні службовці, чиїм обов'язком були забирати тіла померлих і звозити їх до місця поховання на повозках.
На гравюрах того часу можна помітити палаючі жаровні. Тоді вважалося, що вогонь і дим очищають заражене повітря, тому вогні горіли всюди, не згасаючи навіть нічний час. Диміли пахощі, покликані допомогти очистити повітря від зарази. Жителів Лондона в 17 столітті, наприклад, переконували курити тютюн, прирівнюючи його до цілющих пахощів. При торгових розрахунках під час чуми та інших епідемій покупці опускали гроші на ринку в посудину з медовим оцтом або просто оцтом, який був у кожного продавця. Вважалося, що тоді зараза не могла передаватися з грошима. Чумні лікарі зараз виглядають моторошно, а в 1600-х та в 1700-х роках вони були ще більш страхітливими. Їх називали вісниками смерті. На той час, як чумний лікар з'явився на порозі будинку, його мешканці були приречені, тому образ таких лікарів став асоціюватися з неминучою смертю. Знаменита протичумна уніформа з птахоподібною маскою була розроблена аж у 1619 році цілком із шкіри марокканського козла, включаючи чоботи, штани, довге пальто, а також пари рукавичок та довгого плаща, які захищали їх від бліг головних переносників зарази. Її розробив придворний французький лікар Людовіка XIV на ім'я Шарль де Лорм під час спалаху чуми в Парижі. Його розробка стала першим в історії людства захисним костюмом для роботи в небезпечних умовах. У ранніх версіях маска закривала тільки обличчя, але пізніше почала повністю покривати голову. Існує думка, що дизайн маски був натхнений зображенням єгипетського бога Тота з пташиною головою. Вважалося, що маска з дзьобом, що походить від давньоєгипетського божества, відлякує хворобу. Маска з кришталевими або скляними окулярами для захисту очей і довгим дзьобом виготовлялася із щільної шкіри. Лікарі не знали, як насправді поширюється хвороба. Було висловлене припущення, що причиною чуми стало отруєне повітря. В кінчик носа забивався фільтр, який робився з тампона, просоченого оцтом. В дзьоб закладалися квіти, трави і прянощі і призначалися для придушення міазмів. Щоб лікар сам не задихнувся від усього цього букету запахів, в дзьобі були два невеликих вентиляційних отвори. Дзьоб мав і зворотній ефект. Так як лікарі постійно жували часник, маска захищала оточуючих від часникового запаху. Голову покривав високий плоский капелюх. Чумні лікарі також носили дерев'яну палицю, яка дозволяла їм оглядати, роздягати і направляти пацієнтів, не торкаючись до заражених. Носіння такого вбрання було прописано в договорі, який кожен чумний лікар укладав з міськими радами. Хоча де Лорму пощастило дожити до вражаючих 96 років, більшість чумних лікарів заражалися і вмирали, навіть при використанні костюма, а ті, хто не захворів, часто жили в постійному карантині. Очевидно, що лікарями могли стати виключно чоловіки, так як жінки в християнській Європі не мали особливих прав. Поступово чумні лікарі стали настільки звичайним видовищем, що в тій же Венеції їхні костюми почали переймати як карнавальні вбрання, а вже про маски з дзьобом і говорити нічого. Венеціанські свята і сьогодні без них просто немислимі. Зрозуміло, за нинішніми мірками ефективність роботи чумних лікарів виглядає вкрай сумнівною. Чумний лікар, як символ епідемії смертельної хвороби, назавжди залишився в європейській культурі, навколо якого навіяний зловісний ореол безнадійності. Цей персонаж продовжує по цей день з'являтися у літературі, кіно, комп'ютерних іграх та є нагадуванням про надважкі часи, які пережила Європа у своїй боротьбі з чорною смертю. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.